Слава Україні! Розпочалась 218-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За минулу добу противник завдав 3 ракетних та 8 авіаційних ударів. Здійснив понад 82 обстріли з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території України. Від ворожих ударів постраждало понад 28 населених пунктів, зокрема, Сіверськ, Білогорівка, Юрівка, Мар'їнка, Кривий Ріг, Вищетарасівка, Миколаїв та Тернові Поди. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. На Сіверському напрямку – в районах населених пунктів Сеньківка та Блешня Чернігівської області, а також Середина Буда, Гаврилова Слобода, Хлібороб, Миропільське та Рясне Сумської області. На Слобожанському напрямку – в районах населених пунктів Стрілеча, Соснівка, Красне, Грушівка, Сенькове, Дворічна та Колодязне. На Краматорському напрямку – в районах населених пунктів Новоселівка, Старий Караван, Щурове, Закітне, Діброва, Озерне та Верхньокам'янське. На Бахмутському напрямку – Соледар, Бахмут, Бахмутське, Одрадівка, Зайцеве, Весела Долина, Торецьк, Опитне, Іванівське, Яковлівка, Білогорівка та Веселе. На Авдіївському напрямку – Авдіївка, Бердичі, Піски, Первомайське і Мар'їнка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник активних дій не вів. Разом з тим здійснював артилерійські обстріли неподалік Новоукраїнки, Нескучного, Времівки, Залізничного, Гуляйполя, Чарівного, Червоного, Новополя та Успенівки. На Південно-Бузькому напрямку обстрілів зазнали райони близько 25 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. З метою ведення розвідки, коригування вогню та ударів по об'єктах цивільної інфраструктури ворог на даному напрямку здійснив понад 45 вильотів БПЛА. Російське військове керівництво продовжує вживати заходів з поповнення втрат в живій силі, зокрема, комплектувати свої підрозділи за рахунок ув'язнених. За наявною інформацією, до навчального центру на території Ростовської області прибуло близько 400 осіб зазначеної категорії. Їх підготовка триватиме до 30 вересня цього року. Також противник продовжує направляти до районів ведення бойових дій щойно відмобілізований низькокваліфікований особовий склад. Так, 26 вересня до лиману Донецької області вибуло 7 одиниць танків, 2 з яких потрапили у ДТП під час слідування. Крім цього, належної вогневої підготовки із застосуванням штатного озброєння танків сформовані екіпажі теж не пройшли. Відомо про відправлення 27 вересня із Севастополя до Херсонської області 2 тисяч осіб, мобілізованих з Криму. До того ж, військові комісари на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим отримали розпорядження щодо першочерговості призову до лав російських окупаційних військ кримських татар із направленням їх у бойові частини, що виконують завдання у районах найбільш інтенсивного ведення бойових дій. Впродовж 26 вересня цього року лише у Сакському районі мобілізовано 21 особу зазначеної національності. Ворог продовжує зазнавати втрат. 27 вересня поточного року на Запорізькому напрямку в районі населеного пункту Токмак сили оборони знищили 3 зенітних ракетних комплекси С-300. Санітарні та безповоротні втрати особового складу противника уточнюються. За минулу добу підрозділи сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Майорськ, Залізне, Бахмутське, Одрадівка, Миколаївка II, Озерянівка, Первомайське, Побєда, Новомихайлівка, Павлівка та Безіменне. Для підтримки дій наземних угруповань авіація сил оборони протягом доби завдала 16 ударів. Підтверджено ураження 3 опорних пунктів, 10 місць скупчення озброєння та військової техніки, а також 3 зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках збили 4 БПЛА та 4 керовані авіаційні ракети Х-59.
Ракетні війська і артилерія продовжують завдавати вогневого ураження по об'єктах противника. Зокрема, за добу уражено 2 командних пункти, 7 районів зосередження живої сили озброєння та військової техніки ворога, 1 станцію ретранслятор, 3 станції РЕБ, 2 склади з боєприпасами та 1 з паливно-мастильними матеріалами. Віримо у Збройні сили, разом переможемо! Слава Україні!